Доброго дня, шановні телеглядачі! Розпочинаємо передачу «Будні ОСББ» з Ігорем Мічудою. І я її ведуча Галина Похільчук. Тема сьогоднішньої нашої передачі – «Де ж брати гроші для ОСББ?». Звичайно, що можна їх взяти в кредит. Гість нашої студії – начальник управління Укргазбанку Філанчук Олександр Анатолійович. Доброго дня. Олександр Анатолійович, розкажіть, будь ласка, Укргазбанк кредитує ОСББ? Перш за все, я хотів би коротко розповісти про банк, які зараз програми у нас діють. І так, звісно, ми перш за все кредитуємо ОСББ. Я представляю державний Укргазбанк. Ми є одним із трьох державних банків, які на сьогоднішній день активно беруть участь в усіх державних програмах, зокрема і в програмах з держенергоефективністю. Це стосується кредитування фізичних осіб та об'єднань громадян. Це ОСББ та житлово-будівельних кооперативів ЖБК. Станом на сьогоднішній день ми кредитуємо по програмі «Тепла оселя» фізичні особи є і об'єднання ОСББ. Що стосується кредитування об'єднань? На сьогоднішній день уже є в місті створена досить велика кількість ОСББ, які прогресивно проводять ремонти, проводять утеплення будинків, термомодернізацію своїх будинків. І не завжди людей вистачає коштів власних, щоб одразу провести всі утеплення і модернізації. Які вимоги до ОСББ, щоб одержати кредитування вашому банку? Так, безумовно, вимоги по програмі є, але вони не є, скажімо так, факторами, які повністю можуть зупинити те чи інше ОСББ на цьому шляху. Основна вимога – це ОСББ має бути створене і діяти не менше 3 місяців. Тобто ОСББ створилося, через 3 місяці можна приходити до вас і оформляти кредит. Так. Як? Яким чином? Нам після створення ОСББ, так, вони можуть звернутися, пройшло 3 місяці, можуть звернутися заздалегідь для отримання тих чи інших консультацій, що вони на момент звернення по проходженню 3 місяців могли вже прийти підготовленими з пакетом документів, який є мінімальним, але він є необхідним. Що входить в пакет документів? До пакету документів, безумовно, входять ці основні правовстановлюючі документи, це є статут, вже в нових редакціях тільки затверджені, має бути кошторис розрахований, по кошторису має бути відповідний рівень збирання платежів. Тобто основним фактором, на який банк зважає, це, звичайно, ще здатність погашати той кредит, який є. Мабуть, ще загальні збори повинні прийняти рішення. Так, безумовно. Які вимоги до протоколу загальних зборів щодо кредитування? Якщо говорити про протокол загальних зборів, він має, безумовно, містити інформацію, перше, по самих умовах. Тобто, що ОСББ запланувало здійснити такі-то роботи конкретні по модернізації. Для цього вони запланували взяти кредит в банку. По вимогах до самого протоколу, під даним протоколом має підписатися 2/3 учасників ОСББ. Тобто вони мають фактично дати свою згоду і уповноважити голову ОСББ на отримання такого кредиту. Голосують площею? Голосують площами. Тобто це вже є згідно нового законодавства, воно прописано в статутах, ми цю інформацію перевіряємо і фактично ми узгоджуємо ці дані при розгляді самого питання кредитування. Значить, протокол написали, зробили. Люди відповідають своєю власністю? Чи яке забезпечення по кредиту? Фактично, по даних кредитах забезпечення немає, але безумовно відповідальність певно зберігається. Хоча, якщо говорити зі статистики, та, яка є на сьогодні в нас в Україні, і по нашому банку, і взагалі по інших інститутах, які кредитували об'єднання громадян, громадяни дуже відповідально насправді відносяться до таких позик. Вони розуміють, що це є фінансування в їхнє майбутнє. Вони фактично, проводячи ті чи інші міроприємства в своєму будинку, пов'язані з енергоефективністю, з утепленням, заміною лічильників, встановленням того чи іншого обладнання, яке дає можливість економити або покращити умови обслуговування свого будинку, вони, безумовно, і позитивно відносяться до обслуговування цих кредитів. Це така тонка грань, якої раніше в нас не було. Укргазбанк повинен же все рівно себе підстрахувати? Чи депозит в якийсь має ОСББ покласти? Не треба депозит. Жодного забезпечення по цих кредитах немає. Фактично, кредит є беззаставним. Тому і є певний перелік документів, які ми просто перевіряємо можливість ОСББ сплачувати такі кредити. І на рахунок розрахунковий теж ніякого обтяження немає? Обтяження жодного не накладається. Єдине, що ми встановлюємо,
ми як фахівці, на яких Держенергоефективністю покладена функція аналізу можливості погашати ОСББ даних коштів, ми зобов'язані це перевірити. Через це кредити не видаються якби без документів. І вам достатньо, що є проплата 85% для діючих ОСББ і 95% для новостворених. Цього вам достатньо, щоб провести такий аналіз, можна сказати, ліквідності цього ОСББ щодо того, що йому можна надавати безпечно для банку кредит. Так, наша задача аналітиків, ті, що в банку приймають пакети документів і аналізують можливість кредитування, саме встановити можливість погашати, щоб ОСББ могло вчасно, без проблем повернути ці кошти, скористатися наступний раз цими програмами і повністю модернізувати свій будинок. Тобто, в принципі, сам по собі цей проєкт не є комерційним, так як люди вважають кредити. Взяв кредит, значить на них має хтось заробляти. На що саме ОСББ може взяти кредити? Перелік визначений матеріалів є і затверджений Держенергоефективністю. Він розміщений на оновленому сайті Укргазбанку. Він розміщений на сайті Держенергоефективності. Ці переліки є тотожними. Але давайте нашим глядачам спробуємо розказати, чи є можливість, наприклад, отримати кредит на ремонт ліфтів. На сьогоднішній день це болюче таке питання в нашому місті. Зробити капітальний ремонт ліфтів. Не можна. Взагалі, по програмі з відшкодуванням, ліфти не підпадають під цю програму. Підпадають саме матеріали, обладнані, пов'язані з ними витрати, саме частині матеріалів по енергоефективності. Якщо, наприклад, заміна водопровіду чи там теплової мережі, якщо воно ізольоване, значить воно підпадає і на трубу, і на ізоляцію, і на все. Який можна отримати розмір відшкодування з державного бюджету на кредит? Розмір відшкодування залежить від кількості квартир, фактично, на які призначена субсидія. Розмір відшкодування може становити від 40 до 70%. Ми робимо розрахунок. Як практика показує, зараз кожна третя, четверта квартира в будинку, вона фактично субсидію вже має. І якщо говорити про розрахунок, сума відшкодування може коливатися від 50% до 60%. Це якщо говорити про фактичний стан речей. Мало будинків, яких зараз при розрахунку буде рівно 40%, тому що субсидія фонду багато. А на протязі якого часу, от, наприклад, ОСББ вирішило, правління, верніше, вирішило взяти кредит в Укргазбанку. Значить, організовують збори і проводять збори. Від моменту, коли вже збори відбулися і є позитивне рішення всіх мешканців, потрібної частини для того, щоб взяти кредит в банку. Які термін часу пройде до оформлення кредиту і поступлення цих грошей на рахунок? І що треба подати ОСББ? Який документ для того, щоб кошти поступили на рахунок? Окрім згаданих раніше документів, ті, що пов'язані з правоустановчими документами, з документами, які будуть підтверджувати рівень збирання платежів, тобто можливість погашати кредиту, є нас документи, які мають підтвердити, на що ці кошти будуть використані. Це має бути розроблений кошторис витрат, в якому буде чітко прораховано, скільки коштують роботи, скільки коштують самі матеріали, яка буде загальна вартість всього проєкту. Ми приймаємо ці розрахунки і на підставі них визначаємо, скільки можна видати кредиту. Першого внеску в нас немає, це одна із переваг кредитування ОСББ і ЖБК в нашому банку, через те, що ми абсолютно довіряємо створеним об'єднанням і можемо 100% фінансувати їхні проекти. Давайте розглянемо вужче. Наприклад, ОСББ хоче отримати кредит на утеплення. Так. Значить, підрядник має цьому ОСББ дати кошторис і на частину матеріалів. На всі матеріали чи тільки є відповідно до переліку? Ми можемо прокредитувати повний перелік. Тобто, згідно того кошторису, який буде подано, ми аналізуємо його, якщо там нема ніяких відхилень, ми можемо надавати 100% кредит на ту суму. Але відшкодування, ми подаємо документи на Держенергоефективності, відповідно відшкодування буде приходити саме по тих матеріалах, які є визначені Держенергоефективністю, згідно їхнього переліку. Через те ми, в принципі, на перших етапах ми про це наголошуємо і аналізуємо попередні кошториси, щоб там було все прописано вірно. Щоб через якісь незначні помилки потім ОСББ не втрачало можливість отримати компенсацію, яка їм, в принципі, 100% положена. Значить, до цього кошторису треба, мабуть, рахунок?
Так. І далі вже ви там кажете, які ще додаткові рахунки відкривати в цьому в банку. Так, так, крім так. того, якщо ОСББ має декілька рахунків в інших банках, їх треба закривати? Чи просто перевести всі платежі по внесках на утримання будинку в ваш банк? Ну, зобов'язати, і в нас законодавчо не обмежено, скільки рахунків може бути. Тобто, в принципі, ви маєте право мати, ОСББ має право мати декілька рахунків. Але якщо вже видається кредит, то є умовою, і це договором передбачено. Ну, ми, в принципі, не маючи якогось іншого забезпечення по кредиту, чи це майнового, чи фінансового, ми, в принципі, вимагаємо, щоб поступлення від чергових платежів, які згідно наданого кошторису в банк є, вони мають надходити на наш рахунок. Я не думаю, що це є на сьогоднішній день якимось таким суттєвим, зобов'язуючим або обмежуючим моментом. Я ще чула, що вашому банку відкриття рахунку для ОСББ зовсім нічого не коштує. Так, безкоштовно. Ми яка у вас комісія? Комісія по обслуговуванню. 30 гривень. Маєте на увазі, ви берете комісію комунального платежа з ОСББ, чи при сплаті людина платить? Ми можемо при потребі індивідуально заключати договори, попередньо узгодивши ці моменти з головою ОСББ. Бо наші люди люблять, так, щоб так. з них нічого не коштувало, а потім відраховувало. Ну так, така вже в нас менталітет. Знаєте, тут якраз така ситуація, коли фактично об'єднані, ну, учасники об'єднання, люди, вони є самі власниками цього ж об'єднання. Тому, в принципі, тут яким чином буде сплачуватися комісія, чи він буде одразу і сплачувати, чи вона буде на рахунок надходити за мінусом тої комісії, це вже інше питання. Але це передбачено. Об'єднання може саме визначитися, ми заключаємо договір, і тут ми даємо повне право вибору насправді. Ще вернемося до етапів кредитування. Значить, подали кошторис, подали так. рахунок, відкрили кредитний, значить, ну, підписали, уклали кредитну, так, кредитну угоду, і далі кошти поступили до виконавця робіт. Так, фактично, по підписанню договору головою ОСББ, вона, оскільки є вже уповноваженою підписувати кредитні, ну, договори, документи, пов'язані з оформленням кредиту, дається розпорядження на перерахунок коштів, в якому вказуються реквізити того ж виконавця, який нас раніше подавався по документах як підрядник там, чи виконавець ще робіт. Ще згадала і хочеться вернутися до самого так. протоколу голосування на зборах щодо отримання кредиту. Які ідентифікаційні дані додатково вписується в цей протокол, крім зазначення, ну, підстави власності? Ну, перш за все, ми маємо розуміти, у нас йде згідно і нових статутів, ми зобов'язані перевіряти 2/3 голосів площами. Тому фактично має зазначатися квартира, номер квартири, адреса, має зазначатися, ну, у нас буде зрозуміло, в шапці приналежність до конкретного ОСББ, тому що деякі голови ОСББ об'єднують по декілька будинків, паралельно може розглядатися і по декілька кредитів. Тому має бути конкретно ідентифікована приналежність до того чи іншого ОСББ, до конкретної адреси, тобто до конкретної квартири, і конкретно мають бути прізвища, які є власниками того майна. І підстава власності. Пишеться в цей, ну, наприклад, договір дарування чи договір купівлі-продажу, і все. Ідентифікаційні коди, паспортні дані сюди не треба писати. Вони не вимагаються, в принципі, ми допомагаємо. Це дуже добре. Ми допомагаємо. Перш за все, наша задача спростити певні процеси для самого голови ОСББ. Насправді, кожен голова ОСББ, коли відкликався очолити свій будинок чи декілька будинків, він взяв на себе велику відповідальність, перш за все. І це робота з людьми. І чим більше в тебе членів ОСББ, тим важче доводиться працювати голові ОСББ. Тим більше питань, тим більше проблемних моментів. І наша задача як банку, учасника цієї програми, в принципі, максимально допомогти в тих чи інших процесах голові ОСББ. Тому що він взяв на себе, перш за все, функцію донесення інформації, і багатьох людей насправді ми стикалися, що доводиться головам ОСББ переконувати в тому, що це доцільно. Люди ще не зовсім, можливо, не всі зрозуміли, ще бояться. Але гарні приклади по місту, які вже були, по ремонтах, досконаленнях будинків, вони показують, що в сусіда вже добре, чому в мене поки гірше. Тому люди вже відкликаються, створюються нові об'єднання, почастішали звернення існуючих ОСББ. Тому... Скажіть, будь ласка, від того моменту, коли кошти кредитні надійшли підряднику, скільки часу необхідно для того, щоб одержати відшкодування по державній програмі? Перш за все, це буде вже далі залежати, як швидко будуть виконані ті чи інші роботи. Ми розуміємо, що є різна складність робіт. Встановити лічильник – це
один період часу, утеплити зовнішні стіни будинку – це зовсім інші роботи, інша складність. І це залежить також від висотності будинку, від об'єму, скажімо так. Тому, по факту, наступним фактором, якого ми очікуємо, це є акт здачі виконаних робіт. Тобто повинні бути акт, так, куди ці матеріали потратилися, так, і повністю… Так, мають бути видаткові накладні, мають бути відповідні акти, які підтверджують те, що конкретні матеріали, за які були перераховані кошти, вони були видані, що вони були використані в тих чи інших роботах, і має бути акт виконання робіт. Після ну, того, ще фотографії ви робите. І відповідно фотографії. Так, ми робимо фотографії до того, який був будинок, і робимо відповідно, що вже змінилося в будинку. Я навіть скажу, що ми по окремих ОСББ, така хронологія у нас є, як будинки мінялися. Ну, наприклад, навіть приємно подивитися на, вже так з перспективою на ті чи інші процеси, в яких ми взяли участь, насправді... І приємно, мабуть, приємно, що допомогли приємно людям. Так. Скажіть, будь ласка, а саме для фізичних осіб, ваш банк теж кредитує? Ну, люди запитують, там, вікна поміняти. Так. Які коротко, наприклад, утеплюється будинок, людини не поміняне вікно, звичайно, що їй хочеться прийти, а це дорого, особливо дорого, наприклад, якщо це заміна там балконних якихось більше. Вимоги до самого вікна є. Це має бути енергозберігаюче. Так. І як швидко, які треба документи для фізичної особи, щоб отримати, наприклад, кредит на вікно? Фактично, я вам скажу, що досить активно в минулому році фізичні особи, можливо, просто вони є більш мобільними, кожен приймає рішення самостійно за себе, бо об'єднання воно вимагає згуртування людей. У нас люди вміють гуртуватися. Останні події України показали, що українці є дуже досить дружна нація і насправді просто мають настати певні обставини. І зараз у нас склалася така ситуація, що ОСББ почали створюватися, але не настільки активно люди разом можуть працювати як самостійно. Минулому році було видано досить велика кількість кредитів фізичним особам. І приємно, що цього року з початком наш банк одним із перших підписав угоду на цей рік з програмою Держенергоефективності. Відповідно, ми вже отримали всі компенсації, які в цьому році кредити видавалися, січень, лютий місяць. І фактично люди звертаються по це кредитування. Документів, звичайно, буде менше. Потрібна довідка про доходи. Тобто людина так само має підтвердити, що вона здатна сплачувати той кредит. У нас нема завдання, знаєте, видавати кошти, які людина не зможе повертати. На нас покладена функція аналізу, це перш за все, ну, на банки. Тобто ми перевіряємо доходи, ми перевіряємо ціль кредитування і фактично право документи самої фізичної особи. І так само паспорт, треба накладна? Код. Так само. Чи рахунок? Так, єдине, що на сьогоднішній день не перевіряється, де буде це те чи інше обладнання встановлене, ті чи інші матеріали впроваджені. Ви до фізичної особи не ходите, не фотографуєте на початку і на кінці? Не виходимо, можливо, це навіть би і дещо відлякувало людей, тому що це якби кожного... його особистий, знаєте, кожен впроваджує. Олександр Анатолійович, а з цим рахунком, в яке відділення, де в місті в Рівному є відділення вашого банку, щоб людина могла прийти і якби взяти кредит? В місті Рівному можна звернутися на будь-яке відділення. В нас є на Княгиницького, на Петра Могили, Черняка, на Степана Бандери. Тобто це відділення, які можна зайти на сайт, подивитися, є на карті відмічено місто, є самі адреси відділень. Можна звернутися по телефону, де зручно уточнити адреси. Працівники можуть і по телефону попередньо надати консультацію. Є у нас гаряча лінія. Можна зайти, у нас, до речі, буквально в цьому на кінці минулого місяця оновили сайт, досить інформативно, там вся інформація доведена, так само є гаряча лінія, на яку можна постійно перетелефонувати, уточнити ті чи інші моменти. Дуже шкода, Олександр Анатолійович, але передача наша наближилася до кінця. Дякую вам за цікаву інформацію. А для глядачів хочеться нагадати, що Рада голів ОСББ щосереди з 12 години до 15 проводить тренінги з ініціативними групами щодо створення ОСББ. Звертайтеся. Звертайтеся також на консультацію «Укргазбанк». Вам детальніше розкажуть і про кредитування для фізичних осіб, і про кредитування для ОСББ. Дякую. Дуже дякуємо вам. Всього найкращого. До зустрічі.